Літніх водів спорту на чемпіонатах світу та Європи здобули 15 медалей. Всього ж на різного рівня стартах 356 разів сходили на п'єдестал. Чи важко поєднувати військову службу та виступи на спортивній арені, дізнавались журналісти нашого спорту. Щодня на навчально-спортивній базі літніх водів спорту, більше відомі як СКА, займаються близько 2000 людей. Серед них і 400 солдатів строкової та контрактної служби. Одночасно з медалями здобувають і зірочки на погони. Одне кажуть, іншому тільки допомагає. Повишення дають, коли людина займає призові місця на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх, на чемпіонатах Європи. Тільки треба заслужити. Не зі слів про підвищення знає капітан Олександр Петрів. Погони змінив якраз після золота Пекіна. Тепер, окрім змагань, навчає солдатів влучної стрільби. Ноги на ширині плечей. Так, руку випрямити під чорне коло, мушку в прорізь. Інструктором себе вважає суворим. Інакше й бути не може, коли мова йде про бойову зброю. Стріляти з неї так само влучно, як зі спортивної, не вдається. Але за потреби, каже, зможе застосувати свої професійні вміння. В людей ще не стріляв. Якщо доведеться, то тоді спробую. Ну, якщо якась війна буде, то доведеться, нікуди не дінешся. Спортсмени-військовики офіційно проходять контрактну службу, тільки завдання у них інші. Честь країни захищають не зі зброєю в руках, а з медалями на п'єдесталах. В іншому служба не відрізняється від звичної. Така ж заробітна плата, шикування і навіть наряди. Бувають наряди на КПП, це відкриваєш і пропускаєш, і контролюєш пропускний пункт. Бувають наряди на мотобазі, треба бути, якби, слідкувати за порядком, за тим, щоб весь інвентар і все було на своїх місцях і ніяких не було порушників на території. Припиняти служби спортсмени не хочуть. Якраз навпаки, таким може бути покарання, якщо не демонструватимуть належних результатів. Якщо ти не даєш результатів спортивних, то тримати тільки за те, щоб ти ходив тут в наряди, ніхто тебе не буде. Значить, треба робити правильні висновки. Фу-фу-фу. Ну, у нас такого не буває, що ми погано виступали. Та чи зможуть військовики і надалі тішити перемогами, не певні. Базі потрібна реконструкція. За розрахунками спеціалістів, необхідна сума – 96 мільйонів гривень. Не в кращому стані і технічне оснащення. У нас на стрілецькому комплексі тільки 50-метровий тир налічує 96 щитів. А ми маємо тільки 10 установок таких. Тобто, можете уявити собі, які масштаби. Втім, поки що з результатами усе гаразд. Підтвердження цьому – 15 кандидатів на участь в наступних Олімпійських іграх, які тренуються на базі. Левко Стек, Роман Миленький, «Наш спорт».